Військового з Кіровоградщини вбили на мирній території та новина, що зачепила заживе тисячі читачів нашого сайту. У пологовому матір покинула немовля. Чому за тиждень життя ім'я дівчинці давали двічі та що з нею буде, розкажу уже за мить. Добрий вечір. Залишила у пологовому новонароджену дівчинку багатодітна матір у Кропивницькому. У жінки це четверті пологи. Народилася маля тиждень тому. Дівчинка повністю здорова. Лікарі пологового назвали її Ольгою. Натомість у міськраді дитину вирішили назвати Оксана. Спочатку хотіла забрати, а потім відмовилася від дитини. Дівчинка знаходиться в нас на другому етапі виходжування. Тижнева дитина. Бажаючих багато, але ми не маємо такого права навіть знайомити з дітьми новонародженими. Ми виходжуємо тут, потім переводимо до будинок маляти, а вже міська рада, там управління дітей, там уже вони, в їх там черга, і вони собі там вирішують, хто там, чия черга підійшла. Жорстоко вбили 48-річного атовця в Голованівському районі. 12 лютого чоловік на власному автомобілі залишив домівку у селі Жакчик та зі знайомим поїхав у невідомому напрямку. Пізніше машину військового правоохоронці знайшли у сусідньому районі. Ще через декілька днів тіло із чисельними тілесними ушкодженнями знайшли біля сусіднього села Завалля. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 21-річний односелець убитого. Цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. На теперішній час у рамках кримінального провадження триває досудове слідство. Окропом залило 3 квартири у будинку, що на вулиці Велика Перспективна, 3/5 у Кропивницькому. Там на горищі обірвало трубу опалення. Найбільше постраждала жителька верхнього поверху Вікторія Самойленко. Саме над її оселею сталася аварія. Жінка лише півроку тому, як закінчила дорогий ремонт. В інциденті звинувачує комунальників, ті провини визнають, а от чи сплатять збитки, Юлія Бабак дізнавалася. Обірвана натяжна стеля, патьоки на дорогих шпалерах, здутий ламінат – це лише видимі пошкодження після нещодавньої зливи в квартирі Вікторії. Котел, заліт холодильник повністю був. Вот. Заліта, от здесь я, от видите, патьоки видні остались. Ну тут же вже мита, да? Заліта вода текла сюди, повністю текла сюди. Отсюда, от отсюда з душніку текла вода. Заліта далі, вон патьоки, видите, в ванной, тут угол заліт ванной. Положений кафель, він заліт. Лише півроку тому жінка закінчила ремонт квартири на верхньому поверсі старої 4-поверхівки. Лад у власному житлі наводила 2 роки. Вартість навіть боїться озвучувати. Робила все поступово через брак коштів, щоб захистити свою квартиру від підтоплень. Вікторія навіть відремонтувала дах будинку. Собрала определенную сумму денег, не маленькую, 6 тысяч гривен. И сделала полностью капитальный ремонт крыши. То есть это шифер старый, новый, новые козырьки. Некоторые, 2 только старых осталось, остальные новые я сделала. И перекрили крышу. Комунальників, каже, просила про одне, як слід утримувати мережі. Та однієї ночі старий вентиль з труби таки зірвало. Я налазила и проверяла. Затопила 3/5, квартира 30. Гаряча вода з потолка. Затопила всю квартиру. Тут зроблено ремонт. Потік окропу з мережі опалення з даху понад годину заливав оселю Вікторії. Збитків потоп наробив із сусідам. Воду вичерпували всім під'їздом до ранку. Все, отоплення, котел залило все. От ще капає. Порив стався з вини комунальників, впевнені мешканці будинку. Так саме жахливо те, що ми неодноразово дзвонили вже, просили. Саме страшне, що вже ті все треба випрашувати. Все треба просити. Вентиля в аварійному стані, все це треба просити. Будинку більше 60 років і жодного разу мережу опалення капітально не ремонтували. Вони ржаві, вони непригодні. Взагалі вони не то, що декілька років, їм багато десятиліть, їх не замінювали. В житлово-експлуатаційній конторі кажуть, капітально ці труби вже і не ремонтуватимуть, адже поступово люди переходять на автономну систему опалення. З часом центральну мережу відімкнуть, а от що поточний ремонт прогавили, свою провину визнають. Витрати на ремонт компенсувати готові, але якщо вони не будуть захмарними. Вчора ми домовилися, що ми будемо співпрацювати з власницею квартири,
що ми виконаємо в межах наших, так скажемо, можливостей, виконаємо обсяг робіт. Які у вас можливості? Давай. Ми ж не знаємо суми, які будуть. Ну, якщо це будуть сотні чи десятки тисяч, це ж друге діло. Тому я кажу, якщо так, що ми домовляємося, а потім, вроді би, як не домовляємося, звертайтесь до суду, ми будемо відшкодовувати все в судовому порядку. Вікторія ж поки підраховує збитки. Говорить, практично все доведеться переробляти і міняти побутову техніку. Тож, якщо не дійдуть згоди щодо суми компенсації, таки позиватиметься до суду. Юлія Бабак, Артур Паріханян, телевізійні новини CBN. Горіли три автомобілі протягом минулої доби на Кіровоградщині. У Помічні загорівся мікроавтобус, у Добровеличківці – вантажівка, в обох вогонь охопив моторний відсік та салон. Також пожежа сталася на селищі Нове у Кропивницькому. Там горів москвич. Травмованих та загиблих немає, причини пожеж встановлюють. На аварійний стан зупинок громадського транспорту у Кропивницькому скаржаться містяни. Зокрема, на ту, що стоїть на вулиці Ярослава Мудрого неподалік водоканалу. Замість покрівлі там лише шматки іржавого металу. Хто повинен їх ремонтувати, Марія Тарасенко дізнавалася. Кропивничанка Вікторія Донець проживає у мікрорайоні Балашівка близько 30 років. Щодня на цій зупинці чекає транспорт, аби дістатися до роботи. Розповідає, щоразу тримається осторонь сумнівної конструкції. За все життя я не пам'ятаю, що тут проводились якісь ремонти, ніхто нічого не робив. Весь транспорт тут зупиняється, який їде на Балашовку. Стараюся, звісно, щоб не обвалилося на голову, не прибило. Ставати так, щоб не було ніяких потім послідків. Дах цієї зупинки настільки проіржавів, що мало того, що шматки металу звисають прямо над головою, цей дах не захищає навіть від дощу. Хто встановлював зупинку та кому вона належить, в управлінні житлово-комунального господарства міської ради надати інформацію не змогли. А відтак відповідати у разі нещасного випадку буде нікому. Зупинка по вулиці Ярослава Мудрого була обстежена фахівцями комунального підприємства «Універсал 2005». Результати обстеження підтвердили, що зупинка не підлягає відновленню і подальшій експлуатації. Потім фахівці проведуть додаткові дослідження, чи потрібна зупинка громадського транспорту саме в цьому місці. Аварійну конструкцію на зупинці демонтують, як тільки настануть сприятливі погодні умови. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. 10 інфузійних помп для порятунку онкохворих діток отримала від благодійників дитяча обласна лікарня. Їх закупила громадська організація «Фундація Течія» у відповідь на звернення Міжнародного благодійного фонду «Янгло життя». Вартість медобладнання майже 800 тисяч гривень. Його будуть використовувати для лікування онкохворих дітей у гематологічному відділенні. Наразі тут заповнені всі ліжка, на лікуванні 20 маленьких пацієнтів. Нові інфузійні помпи дадуть змогу точно визначати дозу та час приймання ліків. Також до них можна одночасно підключати 2-3 крапельниці з різними препаратами. Сподіваючись на те, що вони допоможуть нам в повному об'ємі закрити цю потребу, але не думали, що це буде прямо так одразу на початку року і все необхідне, скажімо так. І плюс до тих 10 інфузоматів, які вони оплатили, вони пообіцяли ще виділити 100 тисяч гривень для того, щоб забезпечити ці інфузомати усіми необхідними витратними матеріалами. Через наше відділення за рік проходить близько 250, а то і більше пацієнтів. 75 з них відсотків потребують хіміотерапевтичного лікування, тобто це 180-200 дітей будуть отримувати необхідне лікування через інфузійні насоси, які нам дала фундація Течія. За що йому щиро вдячні, особливо середній персонал, тому що це значно полегшує нагляд за хіміотерапевтичним процесом. Дозовано, точність, особливо при агресивних високодозних протоколах терапії. Молоді та спорту більше уваги. Таку позицію зайняли члени Олександрійського виконкому і запропонували утворити відповідний структурний підрозділ. Рішення прийняли під час чергового засідання. Раніше, до 2009 року, при міськраді функціонували відділ у справах сім'ї та молоді й окремо управління фізичної культури і спорту. Підрозділи ліквідували і всі ці роки питаннями у галузі освіти і даних сферах опікувалося єдине управління. Тепер повноваження
лікування знову розмежували. У штаті новоствореного відділу у справах молоді та спорту буде троє працівників. В 2009 році зникло Міністерство молоді і спорту, і таким чином на місцях об'єднали управління освіти і дані відділи. Звичайно, коли відбувається така робота по об'єднанню, вона трошки втрачається і недостатньо уваги приділяється певним функціям, певній роботі. Надіємося, що депутати нас підтримають і нас повноцінно запрацює цей напрямок у місті. Шиють лежаки для безпритульних тварин небайдужі жителі Кропивницького. Серед них – ветерани, волонтери та громадські активісти. Близько 5 пакетів старого одягу принесли працівники онкодиспансеру. Скільки з нього вже виготовили лежаків та хто їх отримає – Ірина Вернигора знає. Лежачки для безпритульних котів і собак вже другий день виготовляють активісти міста. Для цього використовують старий одяг. Ідея прийшла випадково, розповідає активіст Дмитро Потоцький. Подумали, погадали, що у всіх є якісь непотрібні речі, а ми завжди намагаємося займатися волонтерством. Вирішили лежачки саме з теплих речей, тому що це зараз актуально, бо зима, холодно, і це в притулку не зашкодить. Тому що тваринам дуже холодно, і це знадобиться. Навіть і в будку постелити, так, щоб були. Всього активісти зібрали понад 100 кілограмів одягу. Наразі із нього виготовили 15 підстилок. Лишачки у нас різного розміру для великих та малих собак, котів. Ось такі вони у нас є чудові. Ось такий самий прикольний вийшов. Підстилки для котів довжиною близько 30 сантиметрів, а для собак – пів метра. На пошив однієї витрачають від 20 хвилин до години. У нас багато речей було. Деякі речі ми надавали для людей, які нужденні в цьому. А це такі речі, які вони не потрібні. І ми вирішили такі лежачки поробити. Світера, штани, футболки, все, що попадається, все, що є, все ми отако ріжемо. Великі робимо світерів такі, великі, те, що залишається остатки, маленькі такі робимо. Всього планують пошити близько 60 лежачків. Їх найближчим часом передадуть у притулки БІМ та «Щасливий пес». Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Не будьте байдужими і до власного життя та життя своїх рідних і близьких. Особливо, якщо ви зараз запланували поїздку автомобілем. На дорогах уже ледиться, тож бережіть себе. Чи довго сніжитиме, розкаже Марія Тарасенко, а я чекаю на вас уже завтра. За теплий грудень зима вирішила розплатитися морозним і сніжним лютим. Наостанок перед плаванням у тротуарних річках вона приготувала холодний сюрприз. 19 лютого опади малоймовірні, на небі хмарно з проясненнями, на дорогах ожеледь. Вітер північний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 6-11 градусів морозу, вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус 21 градус. У Кропивницькому в день температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів нижче нуля. Вночі 18-20 градусів із позначкою мінус. Зимною погодою насолоджуватися залишилося недовго, бо найближча метеоситуація коливатиметься від «все замерзне» до «все попливе». Слідкуйте за уточненими прогнозами погоди і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».